Вони мріють з фронту повертатися до власного рідного дому. У Дніпрі захисникам вручили ключі від нових квартир. Дехто з новоселів на власне помешкання чекав 10 років. А це буде наше з чоловіком вітання. Тут буде диван, телевізор, все по мінімалізму, нічого зайвого. Поки що порожніми кімнатами гуляє відлуння, але в уяві Анни квартира вже обставлена меблями та декором. Жінка – дружина військового. Вони виховують 5-річного сина Олексія. Родина захисника живе в одній квартирі з батьками дружини. Та невдовзі у кожного буде власний простір. Це твоя буде кімната. Що ти тут будеш робити? На кухні володарюватиме Анна. Каже, готуватиме улюблені страви родини – український борщ та вареники. Це наша майбутня кухня. Тут буде шкафчики, плита, так що стіл буде. Все буде дуже гарно. Тобто кухня – це така ваша основна перлинка в цій квартирі. Так, це буде зона мами. Голова родини, військовий Михайло, говорить, про власну квартиру мріяли 7 років і нарешті дочекалися. Особисте житло – це дуже гарно завжди. Ти вертаєшся сюди і тебе зустрічає своя жінка, дитина. Своє, знаєте, я кажу. У Дніпрі 32 родини військових отримали ключі від власних квартир. Для них спеціально вже під час війни довели до ладу довгобуд. Цей будинок почався будувати ще в 2021 році. У зв'язку з військовою агресією рашистів був пристановлено це будівництво. В цьому році завдяки допомоги міста, адміністрації Дніпропетровської області цей будинок і нашими зусиллями ми добудували. У чотириповерхівці 8 однокімнатних, 16 двокімнатних, 8 трикімнатних квартир. Вона збудована за сучасними технологіями. Має теплі стіни, енергозберігаючі вікна, автономне опалення. У дворі облаштований дитячий майданчик. Серед новоселів – 12 офіцерів та 20 сержантів-солдатів. Хотів би кожному з вас подякувати за той безпосередній вклад та розвиток нашої державності, за волю, за незламність. Військові проанонсували будівництво ще одного 32-квартирного будинку. Після його зведення нові помешкання отримують також українські захисники. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.